Діти-переселенці, батьки яких працюють в поліції, взяли участь в футбольному матчі із зірками Дніпра. У складі команд були навіть дівчата. Ще у Лисичанську я хотіла піти на футбол, і папа також хотів. Микита змалечку слідкує за матчами світових зірок футболу і мріє стати професіоналом. Я люблю футбол, тому що я хочу стати футболістом настоящим. Поки во дворі кожен день ухожу футбол. Можливо, Микиту помітять відомі тренери, які були на матчі. Олексій Чередник переконаний, чим раніше діти починають грати в футбол, тим скоріше в них формується спортивний характер, а за ним і майстерність. Чоловік організується, тобто дисципліна, самодисципліна. В общем, так що чим раніше, тим краще. Спостерігав за грою і легенда Дніпра Олег Таран. Він ще у 17 років вже здобув бронзу юнацького чемпіонату Європи, а зараз радіє успіхам вихованців. Ми трошки вже старшого віку, але у нас є молоді гравці, котрі теж захищали цвіта збірної України, Дніпра, Металіста, Шахтаря. Тому що я думаю, що сьогодні буде добрий матч. Боротьба за перемогу у грі між дітьми та зірками була запеклою. Я нападаючий. А не питаються забити, я вже один раз забрав у них м'яч. Хорват Младен Бартулович без вагань погодився на участь у матчі з дітьми-переселенцями. В такому складному моменті для країни допомагаємо, стараємося людям немножко, так сказати, дати настроєння. Батьки радіють, адже їхні діти трохи відволіклись від військових подій і отримали позитивні емоції. Чим більше таких буде матчів, чим більше краще буде як для дітей, так і для всіх окружаючих. Одночасно на сусідньому майданчику грали команда поліцейських та юніорів «Дніпро-1». У нас своя футбольна команда, завжди готові там підтримати спортивний дух. Андрій Ісенко з дитинства мріяв стати професійним футболістом, тому залюбки бере участь у дружніх спортивних матчах. З такого невеличкого турніру ми розпочнемо наші тренування для, так сказати, майбутніх нових досягнень. Досягнення були здобуті вже в першій грі. Діти виграли у зірок з рахунком 5-4. А поліцейські здобули перемогу у грі з юніорами, але програли ветеранам з рахунком 5-3. Олена Городицька, Стас Сторожук, новини 11 каналу.